Кілька місяців тому пані Тамара поховала сина. Жінка часто навідується на кладовище і нещодавно помітила, що після дощу деякі могили почали провалюватися. Після першого великого дождя наші могилочки провалились з тої сторони, откуда був наплив великої води. Удар великий був по кожній почти могилочці, і у кожній могилочці дірка, куди проходила вода. І видно по дорожкам, навіть видно по цим, лавина йшла, сильна лавина йшла. І землю уносить вниз, саме в овраг уносить землю з могилочок. Пані Софія навідується на могилу чоловіка, каже, що їй вже довелося заплатити за те, щоб гріб підсипали і відновили. Я поправила, я поставила, ну тепер не знаю, доки, де що. Я заплатила 2500. Я заплатила за свою могилу тепер 2500. За ту поправку, що мені вони там зробили. Цю ділянку під поховання, зі слів жінок, виділили кілька місяців тому. Могил тут відносно небагато. Не всі люди навідуються сюди так часто, як пані Тамара та Софія, тому не помічають, що гроби рідних зносить вода. Чи можна вирішити цю проблему? Вони переконані, що так. Нам потрібно і якийсь сток зробити. Обязательно сток сделать, ведь крыши же, сток делают же с крыш. И здесь, наверное, одну какую-то полосу провести. Или бордюр какой-то поставить и сток сделать в одну сторону, чтобы не было беды этой. За коментарем звертаємося до представника комунального підприємства, у віданні якого якраз і знаходяться питання, пов'язані зі цвинтарем. Ну, это природное явление. И рекомендация для всех жителей, которые захоранивают своих родственников, выдерживать период хотя бы год. Потому что мы находимся в горной местности, и земля должна дать осадку. После этого восстанавливать бетонные конструкции, либо, как называется, ящики с озеленением. Стосовно споруджень ливневих стоків, то зі слів Вадима Турченка, на кладовищах вони не передбачені. Но ливневки не предусмотрені на кладовищах. Прибирання та догляд за могилами, зі слів чиновника, не входить в обов'язки їхнього комунального підприємства. Вони стежать за станом цвинтара загалом. За законом, місто і справді не має опікуватися могилами. За ними мають доглядати родичі. Додамо, що на центральному кладовищі близько 130 тисяч поховань.